моєї роботи, моєї лейтенантки. Це давня техніка народна декоративного мистецтва. Вирізається вона з паперу. Я використовую різні сюжетні композиції, тут, наприклад, триптих «Козака Мамая» та інші. Можете підійти подивитися. Раніше використовували їх для прикрасу житла. Вони були дуже популярні замість картин на початку 20-го століття. Будь ласка. Так, тут триптих, три роботи, вони різні, але сюжетних один. Це козак Мамай, він прийшов, сидить і чекає, яка в нього буде доля. Тут він співає, цей теж співає і цей співає. Скажіть, будь ласка, а хто були ваші, або є ваші викладачі цього жанру? На другому курсі в мене був предмет такий форматворення, і в нас було завдання ветеранка. Викладач Ващенко Марина Олександрівна, це художник графічний, і вона нас навчила цій техніці. А чи є в нас відомі вже майстри цього жанру в Україні? Так, Микола Поліженко, Дар'я Альошкіна, Андрій Пушкарьов. Але ні, вони залишають їх, нічого з ними не роблять, це, і просто витинають фольгу. У мене є, я вам принесу. Японія. Це такі споріднені моменти, як писанкарство, от, схоже на батік індонезійський, да? А і витинанка в нас схоже з китайським, таке щось праісторичне. А це теж ваша робота? Так, це моя робота, де життя. Розкажіть нам про цю роботу. Яка символіка, розкажіть нам. Це не проста робота, це робота, яка отримала... На виставці зайняла перше місце. В минулому році викладачка моя створила таку виставку для молодих студентів, творців. Називається «Крафторій. Виставка ветенанки». Вона зайняла перше місце. Що тут є? Тут є божественний світ, це пташки, людський світ, це тварини та потойбічний світ. І там водно, спочатку риби, а потім, мабуть, потойбічний. Ні, це потойбічний світ, бачите? Там, де риби, а потойбічний. Чому вони потойбічні пішли? Були такі символи. Можемо послухати викладачів, жінки? Ярославка, можемо послухати викладачів ваших? Так. Це мій декан декоративно-прикладного факультету. Дуже приємно, з радістю. Вітаємо нашу співпрацю, академії і бібліотеки. Хочеться розповісти трошки про Ярославу. Це дуже, можна сказати, одна з кращих студенток нашого навчального закладу, яка займає не лише художню, але й соціальну таку позицію, тому що вона в нас є головою студради. Це студентка небайдужа не лише до художників, майстерності, а й до того, що відбувається в житті навчального закладу. Хочеться побажати Ярославі творчо розвиватися, щоб в неї ще було багато персональних виставок. Для художників взагалі це дуже такий знаковий момент, тому що людина ніби переходить, молодий художник, такий, який ще не дуже встановлений, з одного етапу на інший. Тому я думаю, що після цієї виставки у вас почнеться новий виток розвитку і нові досягнення. Бажаємо вам всьому самого найкращого і в особистому житті, і в творчому. І ми вас дуже любимо. Запрошується Людмила Петрівна Романенко, викладач історії мистецтва. Мені дуже приємно також знаходитися в цьому такому прекрасному залі, бачити перших, напевно, глядачів виставки. Це перші, ви є першими глядачами виставки, і при тому досвідченими глядачами, які можуть оцінити, запитати щось у Ярослави. Я хочу вам сказати, що Ярослава – це та людина, яка малює душею, в якої душа співає. Вона завжди сонячна і на відкритий погляд, якщо ви бачите. Так? Це така дівчинка, яка вміє на своїх полотнах, ну і звичайно на своїх таких
вже в етенанках, тобто інший вид образотворчого мистецтва, яким може показати свою душу. Навіть і саме козак Мамай, який він пластичний. І в кожну це все ж таки її задуми. Це не плагіат, а це її творчі задуми. Це все ж таки те, що в неї є десь там в її уяві, її душі. Вона все на полотно виставляє. В даному випадку на ветенанки. Вона і гарно дуже малює, тому що в неї там є і брала участь на конкурсах живопису. Живопису також, да, в Софії Київській? Тобто вона, це тільки, от ветенанка – це та ніша, де вона себе знаходить і де вона, ну, просто насолоджується. Але вона має така, ну, багатогранна дуже дівчинка. І коли я зайшла вперше, що я побачила, це твою таку яскравість робіт, і дійсно козак Мамай. Чомусь мене він дуже вразив, дуже близький до душі, напевно, через те, що це наша українська традиція, да? Це наш український козак Мамай, який думу гадав, і все, ходив по світу, шукав кращої долі. І все ж таки, хай це маленька виставка, але це перший крок, маленький-маленький крок, тому що звичайно, що складається велика, з малесеньких кроків, маленький крок до якогось такого великого успішного життя. Тому що з таким великим серцем, з такою доброю душою, з такою гарною посмішкою і такою багатою уявою можна досягти величезних успіхів. Я тобі бажаю успіхів, Ярослава. І щиро буду рада твоїм цим перемогам. І буду рада, коли тут будуть не тільки Ярославні роботи, а ще наших студентів, бо молоді треба десь показувати. Вони закриваються, художниця той, що закривається собою. Малює свої, він розмовляє своїми картинами, він розмовляє своїми ветенанками, так? Він закривається. А ви даєте можливість їм розкритися і відчути себе впевненішим ще. Тобто це такий певний фундамент, це поштовх. І ми будемо дуже раді, коли ви прийматимете ще наших студентів, які саме тут, можливо, буде величезний крок у майбутнє. Дуже вам дякуємо і дуже дякуємо прекрасним глядачам. Ярослава, ти хороший на почин, скажи, будь ласка. Гарний на почин? Ти в нас перша. Гарно, да? Я дуже рада і мені так приємно, що надається змога для молодих художників зробити свою виставку, адже персональна виставка – це дуже серйозно. Це такий величезний крок у майбутнє. Я щаслива і дякую і вам. І ми також вам дякую, вдячні. Що прийшли. Дякую. Можете підійти ближче, подивитись на мої роботи. Дуже дякую. Дякую. Дякую.